Вітаю, друзі! В етері Суспільного тема «Дня Крим». Сьогодні програму для вас проведу я, Лариса Волошина, а зі мною у студії допомагати мені буде Леся Петрівська, перекладач жестової мови. Комітет Верховної Ради України з прав людини розпочав сьогодні свою роботу в Херсоні. Про це повідомляє прес-служба представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Представники громадських організацій, Міжлісу кримськотатарського народу, а також переселенців з Криму розповіли депутатам про проблеми кримчан та внутрішньопереміщених осіб. Що нового в захисті прав людини на окупованих територіях слід очікувати після наради в Херсонській області, та як насправді держава може допомогти своїм громадянам, які утримуються Російською Федерацією в окупованому Криму та в межах Російської Федерації. Про все це ми поговоримо з нашим гостем в нашій студії, адвокат Микола Полозов. Вітаю вас, пане Микола. Здравствуйте. Ну, перше питання полягає в тому, наскільки, на ваш погляд, отакі виїзні засідання в Херсонську область може допомогти захисту прав людини саме в окупованому Криму. Адже ми розуміємо, що без прямого доступу урядовців і представників парламенту до, ну, безпосередньо до території Криму, ну, говорити про якийсь захист можна тільки теоретично. Ну, в любом случае, подобные выездные заседания гораздо полезнее, чем сидеть в четырех стенах Верховной Рады, где избранники максимально оторваны от народа. Здесь они все-таки вынуждены соприкасаться с действительностью. Там находится на юге Украины достаточно много людей, которые были вынуждены покинуть Крым, в том числе и те, у кого политзаключенные являются родственниками. И они могут донести свои мысли, свою боль до депутатов, ну, наверное, гораздо более быстрым способом, чем если бы они ехали в Киев или писали какие-то письма в Верховную Раду. Поэтому, конечно же, несмотря на то, что физически депутаты не могут посетить Автономную Республику Крым в силу оккупации, ну, по крайней мере, приблизиться максимально к этой территории, наверное, это хорошая идея. Я так розумію, що в Херсонській області величезна кількість кримських татар, які були змушені виїхати. І вже говорилося на зустрічі президента Зеленського з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом про те, що Туреччина проспонсорує будівництво 500 будинків для кримськотатарських родин. Але тут виникає питання, а скільки, на ваш погляд, взагалі потрібно подібних будинків, тому що кількість кримських татар, які виїздять з території окупованого Криму, і не тільки тому, що їх переслідують, а й тому, що вони проживають в північному Криму, де нема води, от всі ці речі відбуваються, ну, люди не можуть вести той спосіб життя, який вони вели. От скільки таких людей може бути, на ваш погляд? Ну, річ йде о десятках тисяч людей, і головна проблема заключається в тому, що, ну, можно построить эти дома, да? Но где? В чистом поле? Где они будут работать там? Какая будет инфраструктура? Вопрос заключается в том, что крымские татары не должны быть обособлены от украинского общества, они должны интегрироваться в него. Поэтому, наверное, место локации одно какое-то, это будет похоже на какое-то гетто, на какой-то лагерь, где находятся крымские татары. На мой взгляд, это не лучшая идея. Если все-таки учитывать тот факт, что крымские татары вынуждены выезжать из Крыма и переселяются в различные области Украины, не только в Херсонскую, да, есть и во Львове, и в Киеве их достаточно большое количество, то, наверное, все-таки, если такая программа существует при поддержке Турции, справедливо будет каким-то образом диверсифицировать эти постройки и, соответственно, с учетом действительных потребностей крымских татар, строить там, где они проживают по факту. Вы много спілкуетесь с крымскими татарами, которые находятся в межах оккупированного Крыма, и они, до речи, даже по большинству тем, кто сейчас подлегает репрессиям. Наскільки серед них є оці настрої виїхати? Ну, давайте чесно скажем, що Крим, як частина України в такому мировоззренческому розумінні, базується на позиції тих людей, які там проживають. На їх патріотичній по відношенню до України позиції, на їх любові к родині. І, звісно, в случае, если происходит какое-то изменение вектора
государственной политики, и внутренней, и внешней, это может выбить почву из-под их ног, это может, ну, скажем так, лишить их той надежды на освобождение, которая в них все еще теплится. И в какой-то момент, если эта тенденция приобретет достаточно серьезные размеры, я не исключаю, что многие из тех, кто вынужден проживать в Крыму, они будут вынуждены смириться с этой оккупацией, они будут вынуждены встраиваться в те, пускай даже и жесточайшие условия, которые предлагает Россия, но у них просто не будет выбора. Ну, ця надія на звільнення, вона дійсно найчастіше питання, яке задають люди, які приїздять з окуповану Криму, скільки це буде тривати? І питання тут навіть не в патріотизмі, а в тому, що люди живуть, вони мають ростити дітей, вони мають просто елементарно розуміти, де навчати цих дітей, яких професія, на що взагалі їм орієнтуватися в житті, купувати нерухомість, не купувати. Тобто це важливі такі побутові речі. І те, що люди можуть втратити надії через те, що окупація може тривати довго, я це бачила. Але от останнім часом, що стосується цього виїзного засідання, раптом Борис Бабін, він був перший, хто опублікував це повідомлення, що ця комісія має, з прав людини, я нагадую, має відвідати дамбу на території Херсонської області біля КПВВ Каланчак. І тут виникало питання, які такі права людини можуть бути пов'язані з дамбою. І ось буквально в ці хвилини, за годину до нашої програми, я дуже хочу, щоб наші режисери вивели цю цитату. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що він вважає допустимим компромісом подачу води в окупований Крим в обмін на виведення російських військ з Донбасу. Я цитую, якщо дати воду в Крим, але мати велику перевагу в перемовинах по Донбасу, моя особиста позиція, я буду вважати це достатнім компромісом. Я на таке пішов би, бо в Криму водою будуть користуватися українські громадяни, якщо це буде обмін, що вони відходять до Ростова, ми встановлюємо кордон над кордоном, і я б на це пішов. От, пане Микола, от ця загроза того, що воду в окупований Крим можуть дати в обмін на виведення військ з російських військ Донбасу і передачу контролю над кордоном. Наскільки, на ваш погляд, взагалі це реально? Ну, во-первых, а кто дает гарантии? Да, воду могут открыть. Ну, хорошо, сегодня они вывели войска, а завтра они снова заведут. Да, второй существенный момент заключается в том, что, на мой взгляд, изначальный план Кремля заключался как раз в размене. В размене оккупации Крыма. На Донбасс. На освобождение Донбасса, да. А поскольку мы помним все эти события начала 2014 года, сначала был захвачен Крым. И для того, чтобы купировать недовольство мирового сообщества таким грубым нарушением международных норм и правил, была развязана вот эта вот кровавая война на востоке Украины. И Путин последовательно продвигал эту идею, что да, мы готовы остановить эту войну, мы готовы отвести войска, мы готовы даже передать контроль над границей. Но проблема Крыма, она больше никогда не будет обсуждаться. И подобные заявления со стороны народных депутатов, ну, они укладываются в вот эту канву логики Кремля. Да, мы отдаем вам Донбасс, но забираем навсегда Крым. Поэтому, к сожалению, я не вижу в этом позитивных каких-то действий, потому что наличие воды... Ну, в Крыму, по всей видимости, приведет к тому, что мировое сообщество будет вынуждено согласиться с этой позицией Кремля о том, что Крым является частью российской территории. Ну, вот еще тут есть такой аспект, как это вплине на людей, которые все эти 6 лет писали звіти з окупованого Криму, мовляв, мы потерпимо. И вот сейчас вот такие кроки. Морально, наскільки це може вплинути на тих, хто зараз в Криму, ну, в прямому сенсі цього слова, йде просто на шалені тюремні строки, не визнаючи окупацію? Ну, многие мене спрашивают в Криму, що відбувається в Києві, які відбуваються тенденції,
они люди, которые там все-таки до сих пор, спустя 6 лет оккупации, сохраняют патриотическую позицию по отношению к Украине. Они с очень большой опаской и настороженностью воспринимают те политические события, которые происходят здесь. Они действительно опасаются, что в какой-то момент Украина как государство просто их сдаст Кремлю, как крепостных вместе с землей. И, конечно, у меня такое ощущение, что если подобная политика будет продолжаться, у многих там просто опустятся руки. Кто сможет, уедет. Кто не сможет, будет вынужден встраиваться в российскую действительность. А кто-то действительно, если он будет занимать непримиримую позицию, просто сядет и сгниет в российской тюрьме. Якщо пофантазувати, що таке умовно може статися, ну, припустимо, якась влада в Україні, можливо, ця, можливо, там наступна, чи через наступна, ну, от якось вирішує, що добре, ну, відмовимося ми від цього Криму, нащо нам той конфлікт, там вже всі там кілька років живуть, там вони вже російські люди. Добре, от приймається це рішення. І що далі? От мені, а що робити з тими, хто не хоче? От дійсно, як це має бути взагалі, як держава має, як вона може забезпечити права тих громадян, своїх громадян на цій території, які не визнають оцих подачі води, будь-якої колаборації або співробітництва з країною-окупантом? Чи є якісь міжнародні норми, щоб запобігти взагалі таким рішенням влади? Ну, международные нормы, конечно, существуют, и существует 4-я Женевская конвенция об оккупированных территориях. Проблема заключается в другом. Кремль, обладая серьезными финансовыми возможностями, обладая серьезным политическим весом на международной арене, обладая ядерным оружием, может позволять себе закрывать глаза на невыполнение международных норм и заставлять весь мир йому під цю дудку плясати. Робити вигляд, що так і треба. З нами на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Рефате. Доброго вечора. Ви знаходитесь в Херсоні, в Херсонській області, якраз на цій нараді виїзній комітету з прав людини. Скажіть, будь ласка, чи обговорювалося, чи були сьогодні відвідані дамби, як планувалося заздалегідь, і чи немає у вас відомості, для чого депутати хотіли поїхати і подивитися дамбу? Ні, дивіться, що стосується виїзного засідання комітету з питань прав людини, це окупація, інтеграція тимчасово окупованої території України, то тут немає жодного взаємозв'язку з тим, що говорять деякі, мовляв, що це є підготовка до того, як подавати воду в Криму. Це виїзне засідання, воно давно планувалося, воно декілька разів там терміни змінювалося. Це було десь і наше бачення про те, що саме треба виїжджати в Херсон на кордон з тимчасово окупованим Кримом, безпосередньо на кордоні провести засідання виїзне комітету для того, щоб обговорити питання захисту прав людини, громадян України, тимчасово окупованому Криму, проблеми вимушених переселенців, які покинули Крим. Ми сьогодні побували на Чаплинці, на Каланчаки. Ми подивилися цей КПВВ і центр послуг, які там побудували. Завтра виїзне засідання буде на Чонгарі. На дамбі ми не були. Не були, бо просто вже не встигали за програмами. Але тут серед депутатів, членів цього постійного комітету, а я нагадаю, що я зараз не є народним депутатом, але серед депутатів тут одностайна думка про те, що ніхто не допустить того, щоб до Криму подавалася вода по Північно-Кримському каналу до того часу, поки не почнеться деокупація. Тобто, в прямому розумінні не почнеться вивід російських військ і колоніальної адміністрації з Криму російської. Пане Рефате, тоді, може, у вас є припущення, чому ця тема останнім часом мусується? Кожен день ми маємо ті чи інші вкиди, причому інколи від представників чинної влади про те, що це можливо, мовляв, що це є вигідно, або це є якимось захистом прав людини, або можливістю для обміну. На ваш погляд, чому ця тема от зараз раптом почала підійматися? Ну, дивіться, ми теж допускаємося того, що, виходячи з тієї критичної ситуації,
з технічною сільськогосподарською водою в Криму, ну і з питною теж, хоча питної води, як такої, в Криму вистачає, але просто такий спосіб господарювання, що вода витрачається дарма, питна, я маю на увазі. Але дійсно для того, щоб там розвивати Крим як військовий такий форпост Росії, для того, щоб будувати всі ці величезні воєнно-інженерні комунікації, для того, щоб розвивати сільське господарство, потрібна вода по каналу, потрібна дніпровська вода. І зрозуміло, і ми не відкидаємо, що Путін буде, ну скажімо, на тих зустрічах, які плануються, він, можливо, підніме це питання. А зараз іде така, знаєте, створення такого психологічного фону. Бачите, що сказав сьогодні Арахамія, якщо я не помиляюся його прізвище? Так, Давид Арахамія. Я хотів би попередити всіх Арахамій і інших. От ми сьогодні були буквально 600 метрів від кримської землі. От я стояв і бачив російських цих прикордонників, військових. А там мене мама живе, а там кримські татари. Сьогодні мені от зараз телефонують і кажуть, що до Києву за пошуком правди і спасіння своїх синовей приїхала Діляра Абдулаєва. В неї два сини – Теймур і Узеїр, яким дали російські окупанти 17 і 13 років, на двоїх 30 років. Зараз от до нас приїхав до Херсон батько Ахтема Чигоза з Криму, він, щоб побачити свого сина. І, блін, якісь арахамії будуть торгувати нашою територією, якщо хтось в державі допускає, що можна буде здати цілісний народ кримських татар, можна буде здати всіх українців, а їх там не менше, не більше, аж 500 тисяч, якщо хтось думає, от зараз напроти мене сидить владика Климент, і він мені просто очами показує про те, що ми ніколи не допускаємося того, що держава нас може продати за воду. Будь-які комбінації там по Донецьку або там ще по щось, і замість цього ми допускаємо воду, це не можна. І мені не сподобалося, я закінчую. От зараз у вас в студії ваш гість, шановна, я не знаю, я не почув його прізвище. Микола Полозов. Микола Полозов. Николай, я тебе дуже привітаю, але категорично не погоджуюся з його думкою. Він сказав, що Росія, володіючи арсеналом дуже потужним збройною, він сказав таке слово, я зараз його дуже згадую, але Росія, Кремль може собі дозволити. Кремль може собі дозволити ровно настільки, наскільки ми йому дозволяємо. От і все. Із цього треба виходити. Кремль може собі дозволити на рівно стільки, скільки дозволятиме Україна, українські політики і наші західні партнери. І тому нам не треба першому здавати наші позиції. Дякую, пане Рефате. З нами на зв'язку був голова Міжлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. А ми повертаємося до Миколи Полозова. Ну от, пане Микола, це дуже слушне зауваження, що Кремль дозволяє собі стільки, скільки ми йому дозволяємо. І, до речі, жоден російський чиновник, взагалі жоден, ніколи не робив таких припущень про якісь там можливість, там, наприклад, допустити українські органи влади паралельні в Криму. Нічого, ніколи. А тут це постійно звучить з офіційних джерел, тому що голова фракції, це все ж таки голова фракції. І от на ваш погляд, оця тактика, тема Криму закрита. Це російська тактика, добре, але чи Україні не варто розробити для себе той самий механізм, що тема Криму закрита, він є окупований, його треба так деокупувати, жодних перемовин, жодних торгів. Ну, тобто, от фактично зробити такий самий маніфест про закриття цієї теми, ми не будемо обговорювати. На ваш погляд, чи може бути взагалі така формула, яка буде сприйнята світом? Ну, Рефат Ага зробив совершенно справедливе замечання. Проблема же в чому заключається? Запад по своей воле, сам по себе, да, с одной стороны, декларируя права человека, декларируя сохранение той архитектуры международных отношений, которая сложилась после Второй мировой войны, на другой чаше весов имеет совершенно очевидные экономические бизнес-интересы, связанные с торговлей с Россией, углеводородами, другими ресурсами и так далее. И вот эти весы, они постоянно качаются. Но заставить Запад заступаться за Украину самостоятельно
невозможно, если на это не будет желания самой Украины. Если здесь, условно говоря, будет признана капитуляция перед Кремлем, Запад не будет поддерживать Украину. Он скажет, ну хорошо, вы сами не хотите бороться, почему мы должны за вас нести это бремя? Не так, або буде названо правом, наприклад. Такі випадки теж бувають, коли йде підміна понять. Пане Миколе, от, пан Чубаров згадав і про політв'язнів. І ви сьогодні зустрічалися з очільниками МЗС українського, і вчора в ефірі одного з українських телеканалів ви сказали про те, що ви особисто подавали заяву в Офіс президента щодо одного з своїх підзахисних. От розкажіть докладно, з ким ви сьогодні зустрічалися і про що йшла мова? Ну, сьогодні дійсно у мене була зустріч в МЗС, и встречался я с представителями консульского департамента. Речь шла как раз о взаимодействии с органами посольскими Украины на территории Российской Федерации, с консульскими органами, для того, чтобы можно было эффективно осуществлять защиту граждан Украины по ту сторону границы. Существует масса проблем, но мне кажется, что в Министерстве иностранных дел Украины есть четкое понимание, каким образом необходимо осуществлять эту защиту, какие должны быть механизмы. Многие вопросы, они, конечно, упираются в различные бюрократические плоскости, и, к сожалению, до сих пор на законодательном уровне в Украине не урегулирован вопрос о статусе политзаключенных, о возможных мерах поддержки как самих политзаключенных, так и членов их семей, о необходимости оказания юридической помощи тем гражданам Украины, которые за границей, не обязательно в России, в других странах попадают в какие-то тяжелые жизненные ситуации. И, конечно же, этот вопрос прежде всего необходимо адресовать нынешнему созыву Верховной Рады, тем, кто занимается законотворчеством, потому что в отсутствии четких правил создается, ну, скажем так, правовой вакуум, который затрудняет разрешение многих проблем, которые могли бы быть решены достаточно легко и просто. Чи побачили ви бажання продовжити співробітництво з групою російських адвокатів, які прекрасно себе показали під час захисту як військовополонених моряків, так і інших політв'язнів? Ну, я можу сказати, що дійсно там працюють замечательні адвокати, і в тому числі в оккупированном Крыму, которые на постоянной основе осуществляют защиту украинских политзаключенных. И с ними мы продолжаем сотрудничество. Я надеюсь, что все-таки таких случаев, когда массово захватывают граждан Украины и требуется формирование большой адвокатской команды, все-таки не будет. Но в случае с Россией зарекаться ни от чего невозможно. Поэтому сегодня отпустили политзаключенных, завтра набирают новых. Это всегда остается большой проблемой. Но для меня было бы проще и понятнее работать, если бы здесь, в Украине, все-таки было сформировано четкое законодательство относительно и статуса политзаключенных, и мерах их поддержки. Потому что сейчас многие вещи, ну, условно говоря, делаются на коленке. На энтузиазме правозащитников, на энтузиазме отдельных должностных лиц. Так не должно быть. Должно быть все четко, централизовано и понятно. І останнє питання, яке я хотіла з вами обговорити. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Львівської області дав інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Це відбулося 6 лютого, і там він сказав, зокрема, про те, що я цитую, я впевнений, що він, тобто Путін, мене зрозумів, дуже прозоро зрозумів. Це мова йде про зустріч в Парижі, яка сталася 9 грудня в рамках нормандського формату. Здається, каже Володимир Зеленський, що коли такий контакт очі в очі, ти одразу розумієш, хто перед тобою, що за людина. Попри всі дані розвідки, мені здається, що він мене зрозумів. І він розуміє, що треба закінчувати цю війну. Тобто, Володимир Зеленський вважає, що попри дані розвідки, Володимир Путін хоче закінчити цю війну, ба більше він говорить, що закінчення, Росія розуміє, що закінчення війни буде не перемогою над Україною, а перемогою над самою собою. От прокоментуйте, будь ласка, ви вірите в те, що є якесь бажання закінчити бойові дії, ну, принаймні на Донбасі?
Но мне сразу вспоминается другая цитата другого президента, Джорджа Буша-младшего. Это, по-моему, был 2003 год, когда он сказал, что я заглянул в глаза Путину, первый, да, и увидел его душу. Чем закончились эти отношения? Тем, что пан Буш стояв потім в Грузии на площади Свободы и властным просто тілом не давав дійти до Тбилиси российским танкам. Именно так. Поэтому я убежден, что Путин хочет завершить эту войну. Безусловно, потому что, ну, в любом случае это позволит как минимум сократить затраты на содержание боевиков из российского бюджета. Вопрос, на каких условиях? Вот условия, которые хочет Кремль для завершения этой войны, чтобы Крым остался за Россией. Мне кажется, что для Украины такой исход является катастрофой. Дякую. Дякую, пане Микола. Ну що ж, подякуємо нашому гості. З нами в студії був адвокат Микола Полозов. На цьому я з вами прощаюся. Нагадую, що мені в цьому допомагала провести цю передачу, допомагала перекладач жестової мови Леся Петрівська. І перед тим, як передати слово новинам кримськотатарською мовою, ще раз нагадую підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці, залишати свої коментарі і, безумовно, продовжувати обговорення піднятих нами тем. Ну що ж, на все добре.